На Майдані Незалежності покладуть нову сучасну бруківку. Заплановано оновити майже 3000 квадратних метрів. Кошти вже виділили, каже міський голова Рівного Володимир Хомко. Роботи проходитимуть у два етапи. Перший планують завершити цьогоріч, другий – вже у наступному році. Наразі це перший етап, про який я кажу, вартість майже 8 мільйонів гривень, 7,60. 2,3 мільйона виділено на те, щоб, бачите, поміняти отут дощозливну систему, от блоки стоять, і поміняти бруківку. Причому стару бруківку ми знімаємо, не бруківку, а ці плити знімаємо. Ті, що побиті, будуть просто знищені, а ті, що цілі, підуть на заміну тих плит, які є ще тут, де треба міняти, де розбиті плити. За виділені кошти передбачено демонтувати старі плити на території поблизу аптеки. Натомість тут буде покладена фембруківка. Вирівняють також гранітну бруківку біля пам'ятника Шевченку і відновлять бордюри навколо газонів. Центральною частиною площі, що перед кінотеатром «Україна», займуться у другу чергу будівництва. Дуже важливо, що по уріз центрального газону буде бруківка вилкалена з граніту, така як в центральній частині, і по цих контурах з граніту. Лише тут буде бруківка, така стандартна бруківка, яку ми кладемо в інших місцях. Все інше піде під реконструкцію після такого глобального, можливо, міжнародного або як мінімум всеукраїнського конкурсу на кращий проєкт, як змінити от всю цю локацію. Напередодні пішоходи скаржилися на старі плити, через які могли перечепитися, ба більше впасти. Натомість тепер раді, що центр міста стане безпечнішим для пересування. Тут реально ноги зламати можна. Кіно попадеш. Хай би міняли. Ну, чесно, по-перше, місто зовсім інше стало. Дивлячись сюди, бачите, там лежить, а тут немає. Це воно якось око навіть ріже. Ну, не дивлячись про зручність людям. Хай міняють, хай роблять. Є трава між бордюрами, взагалі плитами. Це добре роблять. Це, якщо вони поміняються, вони це все знімуть, зроблять подушку, покладуть брусчатку і буде окей. Я вважаю, що це правильно, що вони міняють ці плітки, бо воно вже давно потребує, тому що ти якби ходиш і, як то кажуть, втикаєшся. Володимир Хомко зауважив, що оновлять бруківку і при вході у парк з вулиці Чорновола, а також алею, яка веде до таємничих підземель. Нагадаємо, реконструкцію скверу розпочали торік. Там встановили ліхтарі і на деяких алеях оновили бруківку. Яна Євтушок, Назар Забайда. Новини Рівного.